Чому ви важливі? Бо кожна людина – це унікальний цілий всесвіт. Всесвіт думок, мрій, емоцій та справ. Історія життя. Але коли приходить час, цей всесвіт зникає, і згадки про нього залишаються тільки в серцях тих людей, для кого цей всесвіт був важливим. Задумайтесь, вас більше нема. А кінець світу не наступив. Сонце на вулиці все ще продовжує світити, всі інші ходять по своїх справах, і для них нічого не змінилося. А ви прожили своє життя і зовсім не так, як хотіли ви. Ви постійно боялися критики від інших людей. Боялися зробити щось на шляху до своєї мрії. Вас турбувало, що ж скажуть сусіди або колеги на роботі. А ось так вдягатися – це взагалі не норма. А в нас так не заведено, а ось це взагалі нонсенс. А хто вчиться на таку професію, треба щось стабільне. А правда в тому, що всі ті люди, думка яких ще вчора була для вас така важлива, через день про вас навіть і не згадають. Тому поки є час, просто живіть, творіть, кохайте, ідіть до своєї мрії, не забуваючи дякувати людям, які поряд з вами. Цінуйте кожен новий день цього прекрасного життя. І просто будьте собою, бо це дуже-дуже важливо на шляху до вашого щастя. А на сьогодні це все. Не забудьте клацнути на вподобайку і підписатися на канал, буде ще багато цікавого. І зрозумійте нарешті, наскільки ви важливі в цьому всесвіті.